У суботу в міському палаці культури відбувся перший чвертьфінал 12-го сезону відкритої Чернігівської ліги КВН. Команди змагалися у трьох конкурсах – експрес-біатлон, фрістайл та комбінована розминка. Так, синочка, вставай на картоночку, ось, знімай кросівки, зараз тобі шузинові виберу біду. Гріша Рицький з міста Рівного четвертий рік поспіль грає у відкритій Чернігівській лізі КВН. Найгірша професія для службового роману – патологоанатом. Всі морозяться. За результатами журі перше місце і сертифікат на 5 тисяч гривень отримала монокоманда «Чувак» на сцені з міста Рівного. Друге та третє місця у столичних команд «451 градус по состоянию» та «Бульвар Торнадо». Ці команди проходять у півфінал. Актуальний гумор, він завжди хороший. От якраз на цей актуальний гумор, на цей інфопривід придумав номер і він вийшов розривним. І, ну, я думаю, це класно. Получилось. Ризикував, але получилось. Другий чвертьфінал відкритої Чернігівської ліги КВН відбудеться 4 травня.